Видання «Наші гроші» із посиланням на вісник державних закупівель повідомило про ремонт доріг у Нікополі. Виявляється, 6 мільйонів гривень з цією метою отримала фірма «Азовстрой», господар Аркадій Бугрім із Маріуполя, за тендером, що був укладений ще у листопаді минулого року. Як фірмі з уставним капіталом у 100 гривень вдалося його виграти, невідомо. Зокрема, на ремонт вулиці Усова завдовжки усього у кілометр до кінця поточного року має бути витрачена сума 5 мільйонів 760 тисяч гривень. Тут на вулиці Усова мають не лише покласти нове асфальтобетонне покриття, а й установити 16 лежачих поліцейських, замінити каналізаційні люки і решітки, на тротуарах покласти тротуарну плитку, реконструювати сходи. Щоправда, жителі міста у такі дива не вірять. Фантастикою видається і сума, що має бути витрачена, і обсяг виконаних робіт, і строки їх виконання. До кінця року залишилось 4 місяці, кажуть люди, а часу на ефективне виконання робіт ще менше. Мэр в свое время обещал, латочных ремонтов больше не будет. Они до сих пор продолжаются. И уж что, но эта дорога должна была бы сделать. Хотя бы 1 сентября, детки в школу когда идут. Не знаю, у них денег, говорят, немає. Нет, говорят, что в бюджете заложена сумма. Не знаю, я знаю, что про Калашникова в прошлом году делали, там вообще там страшная дорога. Особенно возле школы. Съездить, подивиться до 16-й школы, что там делается. Я не видел вообще ни одной качественной дороги. Вообще ни одной. А от іще одна приємна новина. Видання «Коментарій Дніпропетровськ» повідомляє. Управління житлово-комунального господарства Нікопольської міськради 11 червня за результатами тендера уклало домовленість із фірмою «Строймагістраль», директор Дмитро Биченков, місто Нікополь, на капітальний ремонт проїжджої частини вулиці Шевченка на 6 мільйонів 38 тисяч гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Також повідомляється, що тендер виграла фірма, створена за 3 тижні після початку тендера. Ми побували на вулиці Шевченка. Дійсно, дорожнє покриття потребує ремонту. Ями там по коліна. Сумно дивитись на автомобілістів і пішоходів, які марно намагаються відшукати більш-менш рівний напрямок для пересування. І хоча людям дуже хотілося, щоб усе почути було правдою, зневірені громадяни надто категоричні у своїх висловлюваннях. От цю дорогу обіцяють к концу года відремонтувати капітально. Вірите ли ви, що це произойде? Навряд ли. Чому? Ну, нас обіцяють, но делать не делают. В автобусах даже проехать, я другий раз дев'ятки проїжджаю, невозможно ж їздити просто, потому что каждая ямка, каждое все оно чувствуется. Я токарю абсолютно не верю. Он предал меня как избирателя. У нас в городе война, Горгаз, война? Да. Горанов, газет читаю, 90 тысяч ушло неизвестно куда. Горводоканал взяточник, Пятикан. Все. О чем мы можем говорить? Единственное, думаю, что депутатский корпус люди выбирали. Пусть они думают хоть немножко. Пусть Николь проснется от этого летарического сна. Подумают, сколько можно терпеть эти безобразия. Дороги. Вот, кстати, дорога Первомайский рынок. Отремонтирована? Нет. А почему 300 метров? А потому что он сначала в коммунальную, а потом своим друзьям передаст. Я так считаю. Також, за повідомленням видання «Наші гроші», Нікопольським управлінням житлово-комунального господарства укладено домовленість від 9 серпня з товариством «Строймагістраль» на капітальний ремонт проїжджої частини проспекту Трубників за 11 мільйонів 71 тисячу гривень. До кінця наступного року на проспекті мають укласти асфальтове покриття завдовжки у 6 сантиметрів і замінити бордюри.